30 листопада – Міжнародний день домашніх тварин, тож для людей, які мають чотирилапих друзів – це свято. В наш час вінничани обирають собі досить різноманітних хвостатих співмешканців. Хтось полюбляє пухнастих котів, а комусь до вподоби ящерки. Втім, головне, щоб хатні годованці приносили нам радість. Якщо у вас живуть тварини, не забудьте їх на свято почастувати чимось смачненьким. Життя братів наших менших у Вінниці досліджували наші кореспонденти. Психологи стверджують, домашні тварини позитивно впливають на людину. Вони знімають стрес та покращують настрій. А от приклад сім'ї Кабаків доводить, тварини ще й допомагають при лікуванні хвороб. Я заболіла і мама сказала, що мені потрібно більше позитивних емоцій. І подарили мені шиншилу мій дядя. У нього їх було троє. Мальчик, дівчинка і маленький шиншиленыш. Вот. І... У дяді було, ну, не було времени, щоб за ним ухаживати, тому що постійно командировки. І він якраз приїхав к нам з ними, ну, і пішов віддавати в зоомагазин. І мама вибігає в коридор, якраз коли він виходить, і говорить: "Дай-ка мені одну шиншилку". Так Шушик оселився в цій вінницькій родині і живе тут близько півтора роки. Доглядає за ним виключно Вікторія. Вона регулярно чистить клітку, двічі на день годує свого вихованця та купає його в спеціальному піску. А по вихідним часто й пухна того друга смачненьким. Шиншила вообще, она очень любит засушенные фрукты. И я специально покупаю виноградики, засушенные фрукты. Можно курагу ему давать, но желательно не больше двух изюминок. Ну, изюм тоже можно, не больше двух изюминок в день. Шиншили – надзвичайно добрі та лагідні тварини, говорить Вікторія. Якщо ними регулярно займатися, то стають абсолютно ручними. Що ж до Шушика, то він любить увагу господарів. Обожнює, коли його чухають за вушком або по животику, але іноді може і побешкетувати. Один раз я положила два учебника. Ну так, забрати свої речі на його клітку. І через 3 секунди прихожу, і у мене края цих книжок вже... повністю погризені. Я така: "Шушик". Він бросає все і стоїть як стройненький. А от родина Супрунів донедавна і уявити не могла, що матиме поросят. Одного разу пан Володимир побачив відеосюжет про в'єтнамських свинок і загорівся бажанням мати їх в себе. Однак дружина заборонила купувати хрюш. Тому це завдання взяли на себе друзі сім'ї і зробили незвичайний подарунок чоловіку на день народження. На 45 років мого юбілею мої друзі вирішили мені їх подарувати. Я облаштував житло, поставив собачу будку, тому що подумав, що їй буде холодно зимою. Потім я подумав, що одній буде незручно, і вирішив придбати ще одну, її сестричку. Тепер в цій родині є вже двоє поросят. Доглядає за ними в основному голова сім'ї пан Володимир. Він дбає про те, щоб свинкам було тепло, затишно та ситно. Власноруч годує їх хлібом, висівками та овочами. Чоловік стверджує, тварин тримає не заради м'яса. Вони його друзі і будуть жити до старості. Одного разу жінка запитала, навіщо я заводжу цих свиней і що буде далі з ними. Я сказав, що це буде для нашої розваги. Вони будуть гуляти по нашому участку, ми будемо з ними розважатися. От. Це будуть наші друзі. Жінка категорично сказала, що друзів свиней мені не треба. У поросят Хрюші і Рюші є подружка та наставниця – такса Делька, скорочено від Сарделька. Вона слідкує за порядком на подвір'ї. Собака живе тут вже другий рік і за цей час стала повноправним членом родини. Собаку моїй дочці подарив її коханий, коли робив, пропонував вийти її заміж. Тому ми не змогли відказатись від такого дорогого подарунку. І вона стала нашою улюбленицею в сім'ї. Деля завжди в центрі уваги, не пропускає жодної сімейної події та особливо любить відпочивати в лісі. В повсякденному житті такса забула про свою мисливську природу і цілком одомашнилась. Характер дуже добрий і дуже м'який. Це море любові в нашій домі, море ласки, тепла. Це дуже... На мою думку, це дуже добра собака для сім'ї, для дітей.
А нещодавно такс в цій родині стало на четверо більше. Сьогодні члени сім'ї є няньками цуценят, але бажаючих взяти собі такого чотирилапого друга більше, ніж малюків. Тому господарі перш за все обирають тих претендентів, хто зможе забезпечити хорошу долю щенятам. Щенятам сьогодні 11 день. Ми чекаємо, коли в них відкриються глазки. Це має статися не сьогодні, то завтра. Нас в сім'ї четверо, якраз кожному є по маленькому вихованцю. Ввечері ми проводимо багато часу з ними. В цьому домі дружно співіснують два види тварин – ссавці та рептилії. Коли купували цих черепашок, їхній панцир був найбільшим за шкарлупу волоського горіха. Сьогодні ж вони вже виросли зі свого акваріуму. Звати одного Шурік, друг Шура. Чи наоборот, Шурік, Шура. Така проблема у черепах, що в них пола не знаємо. Коли в нас одна була черепашка, то думала, що їй буде сумно, вона собі в акваріумі плавала, тому прийшлось на день народження подарувати моїй дружині другу. Черепахи – тварини невибагливі, говорить власник. Їм не потрібно приділяти багато уваги. Достатньо раз на тиждень міняти воду в акваріумі. Що ж до їжі, то тут не все так просто. Шурік і Шура дуже любили раніше їсти, ми їм спеціально купляли такі черв'ячки, от. Вони їх постійно їли. Після того перейшли на корм, але корм вони довго не поїли, хоча нам в магазинах казали, що їх тримають, кормлять постійно кормом. Але наші Шурік і Шура перейшли з такого на рибу свіженьку. От вони люблять, вони в нас філе куріне. М'ясо, говядинку. Отож, пам'ятайте, хто б не жив у вашому домі – шиншила, собака, черепаха чи навіть порося – ми відповідальні за тих, кого приручили. Тому любіть своїх чотирилапих друзів та дивіться телеканал «Віта».